Друзі, я зараз на прес-конференції лідерів опозиції знаходжуся. Надіслані на ім'я Київського міського голови Київської міської адміністрації пана Попова, який не повідомляє, що група народних депутатів України, як конкретні прізвища народних депутатів України, розпочинає на Майдані Незалежності безстроковий прийом громадян. Це відповідно, якщо когось там буде виникати питання законності чи незаконності нашого перебування тут. Також у нас є відповідний договір з профспілками, які нас люб'язно запросили тут перебувати, а також сформувати штаб нашої революції. Саме тут будемо профспілок. Так само хочу вам нагадати, що народні депутати України, а також кияни, зараз є присутні в приміщенні Київської міської адміністрації і відбувається підготовка до зборів киян. Оскільки влади в Києві як такої нема, міський голова є нелегітимний, його просто не існує. Міська рада вже завершила свої повноваження в червні. І звісно, що всі ті дії, які вони робили, вони є абсолютно незаконними. Значить, громада буде проводити відповідні збори, виходячи з нашого українського чинного законодавства. Все буде оформлено, і громада, яка і є владою, мешканці міста Києва, повинні визначити, хто буде вирішувати питання організації життєдіяльності в столиці міста Києва. Ми ще раз хочемо звернутися через засоби масової інформації до безпосередньо технічних працівників Київської міської адміністрації, а також до усіх служб в місті Києві і в усіх районах Києва, щоб не відбулося ніякого саботажу стосовно мешканців української столиці. Типу, щоб не почали відключати світло людям, щоб не почали воду відключати, щоб двірники не припинили свою роботу і так далі, і так далі. Бо ви розумієте, прес-конференція проходить в будинку профспілок свідомої громадянської позиції. Третє. В штабі створено, як ми вже повідомляли, галузеві напрямки роботи. Штаб національного порятунку вже сконтактувався і зв'язався з усіма регіонами, де відбувається створення подібних штабів на місцях. Ми закликаємо людей на місця, особливо там, де сьогодні пройшли велелюдні багатотисячні мітинги, приїжджати сюди до Києва. Ви маєте делегувати людей, масово делегувати людей сюди до столиці, тому що політика і вирішення нашого питання буде саме тут. І саме от в ці дні, в найближчі дні. Звичайно, частина людей і частина наших місцевих депутатів буде залишатися на місцях для того, щоб організовувати процес і для того, щоб організовувати роботу на місцях. Ми вкотре звертаємося до наших прихильників, до тих людей, які вийшли на вулиці, не піддаватися на провокації. Створена ціла група провокаторів, їх є декілька тисяч. Не тільки тітушки так звані, але й інші люди, професійні провокатори, які намагаються, перше, сіяти паніку, нав'язувати якісь свої думки. Люди добрі, на це не треба піддаватися. Тому що якраз мета сьогодні влади через провокації, які організовують оці бандити, яких, на превеликий жаль, підтримує міліція, Беркут. Ну, бо вибачте, будь ласка, коли стоїть Беркут зі щитами і починає палками лупити по щитах, ви всі прекрасно знаєте, що це значить. Це є сигнал до наступу, а не сигнал до того, що має бути все спокійно. Нам вдалося локалізувати провокацію на Басковій, хоча за спин Беркуту, як це могло статися, і це, напевно, і в інтернеті, і по відео, і по телебаченню, напевно, всі бачили, коли летіли каменюки, не просто камінчики, а такі серйозні каменюки летіли в натовп людей, є купа народу травмованого. Ця відповідальність за цю провокацію на Банковій повністю лежить на теперішньому режиму, які організували цю провокацію руками тітушок так званих, руками інших провокаторів, які намагалися затягнути протестувальників з Майдану тоді туди до їхніх отих відповідно провокацій. Нам все-таки вдалося локалізувати цей процес. Далі. Я хочу, щоб усі знали, що ми організували в штабі
круглодобове чергування. Усі, хто хоче допомогти нашій спільній справі, чи ти лікар, чи ти військовий, чи ти правоохоронець, ви можете до нас звертатися, ви нам допоможете. Ми розпочали процес збору медикаментів, до речі, облаштований вже медичний пункт, вже на теперішній час надано медичної допомоги 25 людям. Ми просимо приносити ліки, ми просимо приносити харчі, ми просимо про допомогу життєдіяльності нашого наметового містечка, яке вже незабаром появиться, а також тих структур, які на сьогоднішній день забезпечив діяльність штаб. Скільки ми тут будемо знаходитися, важко сказати, бо все це буде залежати від дій влади. Наскільки нам відомо, на сьогоднішній день влада розглядає два сценарії. Один сценарій – це оголосити розпуск уряду і піти на переговори з власне, протестувальниками, з українцями, які вийшли на вулиці. І другий варіант – через вже своїх емісарів кремлівських наполягають на силовому сценарії. Буквально півгодини інформація тому назад прийшла, що зі сторони Броварів, в сторону Києва, рухається 7 вже наповнених водою водометів. Це, до речі, ті водомети, які були минулого року у зв'язку з формуванням бюджету правоохоронних органів, куплені, і звісно, що вони тепер мають намір їх кинути проти мирних мешканців. Але ми будемо стояти, ми будемо відбиватися і будемо наполягати на наших вимогах. Шановні представники засобів масової інформації, вчора ми запропонували план, що треба робити, ми сьогодні можемо відзвітувати, що зроблено. Перше, декілька сот тисяч українців вийшли на мирний протест. Ми підкреслюємо, на мирний протест. Друге, українці, користуючись своїм конституційним правом, повернулись в серце України, на Майдан. Третє. Ми організували на Майдані наметне містечко, поставили сцену, і штаб національного супротиву забезпечив все, починаючи від медичної допомоги і закінчуючи харчуванням. Четверте. Ми маємо чіткий план на завтрашній день. Завтра ми розпочинаємо з пікету Кабінету міністрів України. П'яте. Наша основна політична вимога на завтрашній день, як перша вимога, це відставка Кабінету міністрів України. Резолюція недовіри уряду знаходиться у Верховній Раді України. Партія регіонів повинна проголосувати за уряд, який нищить людей, за уряд, який дає вказівку бити дітей, і за уряд, який вбив нашу європейську мрію. Наше основне завдання – відставка Януковича, але початок цієї відставки – це відставка уряду Азарова Януковича. Дякую. Єдине, що я прошу передати, особливості ті канали, які транслюють. Ми зараз звертаємось до всієї України. Прийдіть, будь ласка, в Київ на Майдан. Нема що робити в містах. Тут зараз відбуваються основні події. Тут іде основна боротьба за Україну. Лишайте все, приїжджайте сюди. Тут все забезпечено для того, щоб українці виборили своє право на справедливість і на свою державу. Тому що всі приїжджати. Тому що тут, у Києві, вирішується ваше майбутнє. Кожного з вас. Кожного і ми ще просимо представників засобів масової інформації, які нам співчувають, допомогти нам з'ясувати правдивість інформації про приземлення в Борисполі двох літаків з російським спецпідрозділом «Вітер». Є така інформація, поки що не перевірена. Можливо, журналістам вдасться раніше про це довідатися. Дякую. Слава Україні! Ну що, 85 тисяч переглядів було, 85 тисяч, і ще канали включалися. Знаю, я тобі телеграму покажу, що ми законно проводимо тут акції протесту. Телеграма є, всі печатки, оскільки народні депутати України, користуючись своїм правом, Конституцією, а також законом про статус народного депутата України, почали проводити безстроковий прийом громадян. От я вас приймаю. Що ви так хочете? Дякую, ми що прийдемо. Що сталося? Приходьте, друзі, приходьте, приїжджайте в Київ. Як? Все добре. Хто старший там? Товариство, щойно відбулася прес-конференція трьох лідерів опозиції, де, зокрема, вони заявили про те, що сьогодні відбулося
певні провокації. Влада ну, спровокувала різню. І, власне, вони сказали, що зараз будинку профспілок, будинок профспілок їх запросив. Зараз на Майдані Незалежності проводиться прийом громадян. І тому все перебуває у законному руслі. Ну і Олег Тягнибок щойно закликав нас приєднуватись до боротьби, приїжджати в Київ, ну, власне, на тому, що тут наше майбутнє, тут наша, власне, саме в Києві вся боротьба йде. Не в регіонах, а саме в Києві. Друзі, в принципі, зараз я зайшов в будинок профспілок підзарядитись. Буду, ну, коли буде щось важливе, то я буду вмикатись. Буду про це повідомляти у себе на Фейсбуці і Твіттері, тому підписуйтесь, Олександр Ронець. І, власне, заряджу батареї, тому що дійсно треба, ніч буде дуже гарячою, оскільки ми почули, що є інформація, що у Бориспіль приземлились два літака з російським спецпідрозділом «Вітязь», і Тягнибок закликав людей, Тягнибок закликав ну, всіх, хто може отримати певну інформацію, щоб якось або підтвердити, або спростувати це. Тому з будинку профспілок для вас включався, і давайте будемо на зв'язку. Але все-таки закликаю всіх приходити прийти в Київ, приїжджати в Київ, прийти на Майдан Незалежності, відстоювати свої права. Просто назад вже дороги нема. Назад дороги ніякої нема, ви це прекрасно розумієте. Янукович, він теж розуміє, що в нього теж назад дороги нема, він може приймати дуже радикальні кроки, але якщо у нас будуть мільйони, ніякий Янукович нічого не зможе зробити. Тому, товариство, давайте до зв'язку, власне, і все. Дякую.